Добрий ранок, 8:30 на годиннику. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. 6 художніх та самодіяльних співочих колективів Хмельницького взяли участь у першому фестивалі різдвяних колядок в спортивно-культурному центрі «Плоскирі» в мікрорайоні Гречани обласного центру. Організаторка фесту Ольга Шевцова каже, запрошували колядувати не лише жителів Гречан. І коли захід вдасться, проводитимуть різдвяний фестиваль щороку. Учасники Різдвяного фесту виконували колядки та щедрівки, народні варіанти та в обробці сучасних композиторів. Метою фестивалю є, перш за все, поширення традицій колядування. Тобто ми не збираємося оцінювати майстерність учасників. Зараз дуже багато якихось таких європейських традицій вони підтримують, а от про наші, українські, вони, на жаль, забувають. Щедрівки, колядки, пісні та вірші підготували на фестиваль діти працівники Хмельницького дошкільного закладу номер 10 «Веселка». Виступають діти до 5 років, як Іван Іванов. Він співає разом з іншими та декламує вірші. Ми бажаємо щастя, добра в хаті і на полі. Вашим рідним і батькам, вашим сестрам і братам. Репертуар колядки, щедрівки. Віталося, якщо це маловідомі композиції, тобто, щоб показати різноманіття нашої культури. Вокальний ансамбль «Гречаночка» співав 3 колядки. Його учасниці Марія Сачок і Марія Фальшовник кажуть, різдвяний репертуар їм до душі. Ми будемо співати «Спи, Ісусе, спи». Це моя любима колядочка, яку ми з Марією Іванівною співали тільки вдвох минулий рік. Зараз ми співаємо хором. Марія Сачок в співочому колективі з перших днів його створення. Жінка каже, гречаночку часто запрошують виступати на свята. Ми їздили у Волочиськ, їздили в Чорний Острів. Ми виступаємо часто в госпіталі воєнному. Подруга Марії Сачок, Марія Фальшовник, прийшла в ансамбль 2 роки тому, коли їй виповнилося 70 років. Я все время співала, сама собі вдома. Звичайно, в колективі добре. Організаторка фесту Ольга Шевцова каже, такий захід проводять в центрі вперше. Це такий перший захід, але ми дуже маємо надію, що він стане гарною традицією для нашого центру. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру. Тетяна Плейзор, народилося 8 дітей – 5 дівчаток та 3 хлопчики. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 750 грамів, найменша – 2 кілограми 500 грамів. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили одного водія, котрий керував авто в стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 69 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 72 випадків порушень правил дорожнього руху. Сорок юнацьких команд трьох вікових груп від 12 до 14 років продовжують змагання юнацької преміум-ліги Хмельницького чемпіонату з футзалу. 14-річні юнаки грали на базі першої спортивної школи обласного центру. У першому матчі чергового туру 14-річних гравців зустрічалися команди «Поділля-1» та перша команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. З рахунком 6-2 перемогли футзалісти клубу «Поділля». Капітан команди Андрій Джаяні каже, до гри підійшли серйозно мотивовані, тому і перемогли. Гра була не одна з тяжких. Ну, ми мали виграти цю гру. І, ну, то, що з цією командою те, що ми вміли, то і показували. Репортаж про чемпіонат міста з футзалу, організований Асоціацією міні-футболу, ви побачите у наших наступних випусках новин. Це була остання інформація цього випуску. Наступний випуск новин дивіться вже о 13:30, а також знаходьте свіжу інформацію на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!